Hello, I'm Elena Davlikanova, a Democracy Fellow with the Center for European Policy Analysis, and welcome to Understanding Ukraine, a series of conversations with Ukrainian decision-makers, opinion leaders, and experts that focuses on a variety of topics to better understand Ukraine, its current war against Russia, the future of the Ukrainian people, and Ukraine's relationships with partners and allies. And it is my honor today to speak with Pavlo Kazarin, a very famous Ukrainian journalist, a publicist, and also a serviceman who joined the Ukrainian armed forces after the full-scale invasion. Пане Павле, дякую вам і вітаю на нашому інтерв'ю. Вітаю вас. Дякую. Я хотіла би запитати вас про наступне. Травень – це місяць перемоги над фашизмом, і я хотіла запитати, чи Україна сьогодні, будучи в стані війни, теж воює з фашизмом, але тепер з тим, який прийшов зі Сходу? Певною мірою саме так відбувається. В Україні називають російську державну ідеологію рашизмом, яка, зокрема, дуже має спільного з ідеологією реваншизму. Тобто Росія – це імперія, яка розпалася наприкінці ХХ століття, але ніяк не може прийняти цей факт і раз за разом відмовляє усім колишнім колоніям, які прагнули незалежності, які здобули незалежність в 91-му році, в праві на незалежне існування. Свого часу я пам'ятаю, як один мій колега, він казав про те, що незалежність країн Балтії врятована була переважно тим, що саме Україна здобула незалежність. Тому що якщо б ми уявимо, що Україна залишилась після 91-го року в якомусь форматі співіснування з Росією, то реваншистські настрої були б спрямовані на Балтійські країни, на Естонію, Латвію, Литву. А саме тому, що Україна здобула незалежність, то реваншистські настрої впродовж усіх довоєнних 23 років, я маю на увазі 2014 рік, як точку, з якою почалася російська агресія, саме ці всі реваншистські настрої, вони були спрямовані саме на нашу країну. І більш того, мені здається, що не варто звужувати цю війну саме до протистояння України та Росії, тому що знаєте, хтось сказав, що про те, що у імперії немає кордонів, у імперії є лише небокрай. І якщо б ми навіть уявимо, що Росія досягла своєї мети, що вона змогла підкорити Україну, це жодним чином не означає, що на цьому імперські амбіції, імперські апетити, вони закінчаться, тому що далі Москва буде вглядатися і дивитися в бік Молдови, в бік Польщі, в бік країн Балтії, в бік Північного Казахстану. І зараз це історія не лише про дві країни, це історія про тенденції, це історія про те, які правила працюють і існують в 21 столітті на нашому континенті. Правила 18 століття, коли сильний може диктувати свою волю іншим країнам, чи правила, які спираються на міжнародне право, на договори, на систему суверенних незалежних держав. І саме тому Україна зараз є більшою, аніж просто країною, яка виборює своє право на незалежність. Україна сьогодні є країною, яка намагається довести, що в 21 столітті правила 18 століття не існують і не повинні існувати, тому що це спільна загроза для всього європейського континенту. Дякую вам. І хотіла ще запитати, як ви вважаєте, дехто сподівається, що скоро буде не просто перемога України настане, а ми прийдемо до миру. Я думаю, що там є невелика різниця між такими сподіваннями. І якщо ми говоримо про мир, то чи він досяжний в короткостроковій перспективі? І головне, чи можливе взагалі примирення між українським і російським народами? Ну, ваше питання складається з двох частин. Я почну з першої частини. А мир на континенті, він можливий лише за умови
перемоги України, тому що я повторюю, будь-яка форма поразки України, будь-який примус до миру, який фактично буде фіксувати російську територіальну окупацію українських земель, він лише підживить апетити імперії, і це означатиме, що невдовзі нас чекає продовження війни в тому чи іншому форматі проти тієї чи іншої країни. Ми повинні розуміти, що перемога України перш за все залежить від кількості допомоги, яку Захід спрямовує зараз для України. Якщо ми будемо шукати будь-які історичні аналогії, то і шукати ці аналогії в 20 столітті, то скоріш за все, нам потрібно буде порівняти Україну, скажімо, з Чехословаччиною в 1938 році. Але якщо ми згадаємо історію, то ми згадаємо, що тоді, в 1938 році, Чехословаччину залишили на самоті. І Берлін зміг досягнути своєї мети. Чехословаччина зникла з карти Європи, але це не скасувало взагалі перспективу Другої світової. Друга світова почалася за рік. Якщо ми будемо шукати аналогії, то Україну можна порівняти з Чехословаччиною, яку не залишили на самоті, а якій Франція та Великобританія почали навпаки допомагати зброєю, і німецькі збройні сили, Вермахт, вони зав'язли в цій війні, і можемо уявити, що Друга світова саме в такому сценарії або б не почалася взагалі, або б почалася б набагато пізніше. В цьому сенсі мені здається, що чим більше Україна отримає зброї, чим суттєвішою буде ця допомога, чим швидше Україна зможе звільнити свої окуповані території і вийти на свої власні кордони зразка 91-го року, тим швидше саме цей мир і настане. Але водночас ми повинні бути готовими відповісти самі для себе на питання, а що буде потім? А потім дуже важливим, щоб Україна приєдналася до простору безпеки, який вже сформований, і до якого доєдналися багато європейських країн. Я маю на увазі Північно-Атлантичний альянс, тому що будь-яке зволікання з вступом України до Північно-Атлантичного альянсу, воно буде лише підживлювати сподівання Москви, що вона знов зможе повторити свою криваву авантюру, що вона знов зможе спробувати окупувати Україну військовим шляхом, і лише вступ України до НАТО, він раз і назавжди поставить крапку в цьому питанні, тому що Москва буде розуміти, що будь-яка інша авантюра, будь-яка інша спроба поновити свій вплив на свої колишні колонії буде означати в тому числі інституційну протидію з боку усього Північно-Атлантичного альянсу. Тож для того, щоб досягнути міру, потрібна суттєва військова і економічна допомога, можливо, навіть суттєвіша, ніж зараз. А по-друге, треба відповісти, що Європа і Західний світ повинні розуміти, що вступ України до НАТО – це не шлях до війни, це шлях до сталого миру на континенті. Дякую. Але повернемось до другої частини мого питання, і це примирення. Говорячи про історичні аналогії, Європейський Союз було створено країнами, які воювали сторіччями, але торгівля стала основою для примирення, забезпечуючи мир в Європі. Чи ця модель є дієвою для співпраці з Росією? І чи зможуть українські та російські народи просто перегорнути цю сторінку історії і йти далі? І особливо мене це цікавить, зважаючи на міф про дружбу і братерство українського і російського народів. Тож, чи справдяться надії про примирення цих двох народів, про які ми так багато чуємо поза межами України? Мені здається, що те, що робить Європу єдиною, це перш за все спільні цінності. Це розуміння того, що права людини є на першій ланці серед цих цінностей, цінності свободи і так далі, і так далі, і так далі. Якщо, наприклад, Росію спіткає доля інших країн, які усвідомили
те, що вони робили неправильно, якщо російське суспільство, врешті-решт, подолає своє імперське минуле, якщо це імперське минуле не буде тягнути російське суспільство в війну знов і знов, якщо новий президент в Росії, тому що я не думаю, що це колись зробить чинний президент, стане на коліни перед пам'ятником загиблим українцям, то, можливо, цей простір для пошуку спільного, він нарешті може з'явитися. Але треба розуміти, що досі російське суспільство, воно поділяє багато в чому погляди російського керівництва. І аж допоки це прозріння не настане, аж допоки це покаяння не відбудеться, аж допоки російське суспільство не усвідомить, що правила минулих століть не працюють в 21 столітті, аж допоки не будуть виплачені контрибуції Україні, компенсації за зруйновані міста, за вбитих людей, за втрачене майно, до цього часу, мені здається, надія на пошук спільного під час розмови громадян України та громадян Росії, вона буде марною. Ця надія на пошук якогось спільного фундаменту для цього діалогу, для того, щоб примирення українського народу і російського відбулося, російський народ повинен зробити роботу над своїми помилками. Дякую. Ви дуже добре розумієте, що відбувається з Україною, процеси, які відбуваються взагалі в нашому регіоні. І ви написали чудову книжку «Дикий захід Східної Європи», яку я дуже люблю. І хотіла запитати, чи буде продовження, можливо, про події, які відбуваються зараз, і чи зможуть, наприклад, наші англійські читачі коли-небудь насолодитися цією книгою в перекладі? Ну, зараз ця книга вже на етапі перекладу, її перекладають німецькою, англійською та польською мовами, тож, можливо, незабаром, або наприкінці цього року, або на початку наступного, читачі зможуть знайти мою книгу, в тому числі в перекладі на англійську, німецьку та польську. Але щодо того, чи буде нова книга, я не знаю. Я у Збройних силах, просто в мене зараз невеличка відпустка, і саме тому я в цивільному одязі, а не в військовому. І я спілкуюсь з вами з Києва, а не з Бахмута, або Гуляйполя, або Мар'їнки, або інших населених пунктів на передовій. Треба розуміти, що ця війна, вона, скоріш за все, буде тривати довго, тому що Володимир Путін сприймає цю війну як свій політичний спадок, а це означатиме, що він і далі готовий хоронити своїх співгромадян в українських степах. І ми повинні розуміти, що раніше Європа казала, ми даємо Україні зброю для того, щоб Україна посилила свої позиції на майбутніх перемовинах з Кремлем. Але зараз цих перемовин не прагне саме Москва. І вона не готова вести перемовини ні про що, окрім капітуляції України. Тож мені здається, що Західний світ повинен усвідомити, що в деяких війнах перемовини починаються лише після того, як одна з сторін вона зазнала військового краху. І просто кожен в Європі повинен відповісти для себе, чиєї поразки, а чиєї перемоги він прагне по ітогах цієї війни, яка зараз розгортається перед нашими очима. І в залежності від того, від швидкості усвідомлення цієї простої істини, залежить і те, наскільки швидко українці, які доєдналися до лав Збройних сил, вони зможуть повернутися до своїх повсякденних справ. Я, наприклад, повернуся до журналістики, мої колеги по батальйону повернуться до інших справ. І саме тоді, можливо, і постане питання, чи є там час і натхнення для того, щоб писати другу книгу. Але чи з'явиться вона, залежить величезною мірою від наших партнерів, від того, зможемо ми дожити до того моменту, коли в нашому житті станеться демобілізація.
І саме тому я не можу зараз якось впевнено відповісти на ваше питання, тому що питання мого майбутнього залежить не тільки від мене, а й від тих людей, які зараз слухають нашу розмову. Сподіваюся, що ці люди вас почують. І як, на вашу думку, чи отримуємо ми наразі достатню допомогу для перемоги? І як ця перемога має виглядати? Ну, мені здається, що зараз ми очікуємо набагато більше, що Європа і Захід просунулись у своєму усвідомленні того, що Україні треба допомагати важкою зброєю, але ми досі бачимо вагання щодо передачі Україні ракет, які можуть знищувати військові об'єкти на відстані там умовно 300 кілометрів. Захід досі вагається і не знає, чи готовий він передавати Україні авіацію бойову. І це теж затримує шлях України до перемоги. Тож, з одного боку, ми глибоко вдячні нашим європейським, американським партнерам за все те, що вони роблять. Але мені здається, що чим швидше ця перемога в усіх її форматах буде надходити, тим менше українців будуть вбиті, скалічені, і тим більше життів буде збережено. Тобто відмова від цього половинчатого шляху допомоги, вона просто буде рятувати житті. І це теж є дуже важливим усвідомленням, на яке ми усі в Україні чекаємо. Щодо того, що ми вважатимемо перемогою, тут є різні формати відповідей. Хтось каже, що перемога настане тоді, коли з українського Донецького аеропорту здійметься в небо літак, який полетить в український Сімферополь. А також, але водночас можна сказати, що остаточним форматом перемоги буде ситуація, коли Україна не тільки буде на кордонах 91-го року, а коли вона після виходу на свої кордони 91-го року буде почуватися в безпеці, коли по українським містам не будуть прилітати вночі російські ракети, не будуть руйнувати житлові будинки, не будуть вбивати людей. Для того, щоб все це сталося, такий сталий мир, Україна не тільки повинна вийти на свої кордони, але також доєднатися до колективного простору безпеки, яким, наприклад, є Північно-Атлантичний альянс. Пане Павле, я вам дуже вдячна за цю змістовну розмову. And thank you very much for watching this episode of Understanding Ukraine. If you are interested in our work, please visit cepa.org.